Сьогодні близько 7 ранку ворог обстріляв місто Куп'янськ. Важкого поранення зазнав цивільний чоловік близько 40 років. Наразі медики борються за його життя. Протягом минулої доби під обстрілами ворога перебували населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджено приватний будинок. Сталася пожежа на території м'ясокомбінату. Внаслідок обстрілу села Кругляківка Куп'янського району сталася пожежа на території лісництва. У селищі міського типу Козача Лопа Харківського району пошкоджено 4 приватні будинки. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району пошкоджено будівлю агропідприємства. У селі Олександрівка Богодухівського району обстрілом значно пошкоджені складські приміщення та господарські споруди цивільних підприємств. Внаслідок артилерійських обстрілів села Вільча Чугуївського району пошкоджено 11 приватних будинків, будівлі дитячого садку, пансіонату, пекарні, церкви.